Час спорту на телеканалі СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Лідер української прем'єр-ліги Донецький Шахтар збільшив перевагу над своїм головним переслідувачем у турнірці київським «Динамо». У 13-му турі донечани без надзусиль розгромили в Києві аутсайдера столичний «Арсенал». Підопічні В'ячеслава Грозного не лише протрималися майже весь перший тайм, а й могли відкривати рахунок. Втім, ігрова перевага була на боці Шахтаря, і на останній хвилині тайму Алан Патрік ударом з-за меж штрафного майданчика таки розмочив ворота господарів. А по перерві каноніри відверто посипалися. На початку другої половини Боблат замкнув пас Ісмаїлія, ще за 8 хвилин Коваленко заробив пенальті і сам же його реалізував. Перемога Шахтаря 3-0, який випереджає друге «Динамо» вже на 5 очок. Втім, посприяли цьому і самі кияни. Динамівці вдома поступилися в Кальвів 0-1, а ось Ворскла навіть у меншості змогла подужати Олімпік 2-1. Тим часом Зоря розійшлася миром з Олександрією 0-0. Карпати влаштували нечуваний розгром в Одесі Чорноморцеві 5-0, а Десна також неочікувано впевнено перемогла Маріуполь 2-0. В наступному турі Шахтар та Динамо зійдуться в очному поєдинку, тож відстань між лідерами знову може змінитися. Ворскла скоротила відставання від третьої сходинки до 5 очок. Своєю чергою Олександрія перебуває на відстані однієї перемоги від другого рядка. А перебування Хулена Лопетегі в Реалі пішло не на дні, а на години. Іспанські журналісти переконують, що тренера уже звільнили і сьогодні про це оголосять офіційно. Останньою краплею босів Реала стала поразка королівського клубу «Вель Класіко». На Камп Ноу Барселона принизила мадридців 5-1, а Реал скотився аж на 9-те місце в прем'єрі. Найімовірніше, Лопетегі замінить Антоніо Конте. 48-річний фахівець без роботи після того, як влітку пішов з Челсі. Баварія наздоганяє Борусію в Бундеслізі. У 9-му турі мюнхенці до 2 пунктів скоротили відставання від дортмундців. Жовто-чорні не дорахували свого очок у матчі з Гертією. Рятівником берлінців став Соломон Калу. І уварієць двічі відповідав на голи Джейдона Санчо. Британець відкрив рахунок на 27-й хвилині. А під завісу тайму Калу зрівняв цифри на табло. У другому таймі 18-річний Санчо вперше в кар'єрі оформив дубль, але святкування йому зіпсував той таки Калу. На останній хвилині матчу він забив з пенальті. 2-2 в підсумку, і цим скористалася Баварія. Мюнхенці святкували третю поспіль перемогу. Цього разу над Майнцем 2-1. Леон Горецька на 39-й хвилині замкнув простріл Джошуа Кіміха. Ледь розпочався другий тайм, як рахунок знову був рівний. За помилку в захисті баварця покарав Жан-Поль Бойт'юс. Але взяти очки цього вечора Майнцю не судилося. Вирішальним став простріл Тіаго. 2-1, і Баварія до 2 очок скоротили відставання від лідера Борусії в Бундеслізі. В Італії щораз далі відривається від переслідувачів Ювентус. У 10-му турі Юве здолав Емполі 2-1 і вже на 6 очок випереджає Наполі. Неаполітанці напередодні не зуміли пройти Рому. Вже на початку матчу Лоренцо Інсіньє мав відкривати рахунок, але врятував захисник римлян. А за мить уже Рома була попереду. Робіна Ульсена розпакував Стефан Ельшарави. Далі суперники по черзі створювали моменти біля воріт один одного, а забити рятівний гол Наполі зуміло лише на останній хвилині матчу. Після навісу Інсіньє удар Каліхона не вийшов, але партнера підстрахував Мертенс 1-1. У Нідерландах Аякс не відпускає далеко лідера ПСВ. Напередодні в Ередивізії амстердамці знищили Фейнорд 3-0. Вже на 5-й хвилині роттердамці фактично були приречені. Джері Сен-Жюст дістав гірчичник за грубий фол проти Ніколаса Тальяфіко. Але після перегляду відеоповтору жовта картка перетворилася на червону. А вже на 22-й хвилині Аякс був попереду. Цей гол повністю на совісті воротаря. Після удару Френкі де Йонга кіпер Джастін Бейло примудрився пропустити м'яч між ніг. Ще до перерви Хаким Зієх забив друге, а крапку матча на 80-й хвилині поставив Душан Тадіч 3-0. Андрій Ковальський, ICTV. А в англійській прем'єр-лізі сьогодні в останньому поєдинку 10-го туру Манчестер Сіті може очолити турнірну таблицю і зрівнятися за очками з Ліверпулем. Для цього супернику Донецького Шахтаря потрібно перемогти в Лондоні Тоттенхем. На думку фахівців, це більш ніж реально. Шанси на перемогу городян 56% проти 21 у Шпор. Трохи вища ймовірність нічиєї – 23%. Спонсор програми «Парімач» грають. Вони виграєте ви. 5 медалей на чемпіонаті світу з боротьби здобули українські спортсмени. Останню нагороду в нашу скарбничку напередодні поклав борець греко-римського стилю Жан Беленюк. На чемпіонат до Будапешта українець приїхав одним з фаворитів у своїй ваговій категорії. Весь шлях аж до фіналу Жан пройшов, впевнено трощивши своїх суперників. А у півфіналі взагалі виніс азербайджанця Іслама Басова 5-1. У фінальній сучасці Беленюку протистояв чинний чемпіон світу Метехана Башара. Жан зробив перше очко у сутичці, але втримав
стримати. Перевагу не зумів. Мінімальна поразка 1-2 принесла Жанові срібну нагороду у ваговій категорії 87 кілограмів. Загалом наші борці в Будапешті взяли 5 медалей, зокрема і золото в Алі Черкасовій. В українській хокейній лізі триває двовладдя. Кременчук та Херсонський Дніпро ділять першу сходинку. Намагається не відставати від них і третій ХК Донбас. Цього вікенду вся трійка лідерів здобула розгромні перемоги. Дніпро в Харкові переміг Динамо 5-2, а Кременчук розпрощив у Києві крижаних вовків 10-2. Чинний чемпіон ХК Донбас у рідних стінах святкував суху перемогу над Білим Барсом. Господарі зробили свою справу фактично ще всередині першого періоду, коли Віталій Лялько оформив дубль. У другій 20-й хвилинці Денискін та Чердак продовж 3 хвилин додали ще 2 шайби ворота Білого Барса. 4-0 на користь Донбаса. Донечани продовжують поступатися лідерам 6 очками. Вже в середу мають нагоду скоротити відставання в очному поєдинку з Дніпром. Гостра боротьба точиться за 4-те. Останнє місце, що дає право вийти в плей-офф, Динамо, Білий Барс та Крижаних Вовків розділяє лише 1 пункт. Льюіс Гемілтон з другої спроби, але таки оформив свій 5-й чемпіонський титул у Формулі 1. На гран-прі США йому забракло лише кількох очок, аби стати недосяжним для Себастьяна Феттеля і достроково оформити чемпіонство. Тепер же на етапі в Мексиці британцеві навіть не потрібно було обганяти Феттеля, просто приїхати не нижче 7-го місця. Гемілтон з цим успішно впорався, фінішувавши 4-м. Феттель став 2-м, а виграв перегони Макс Ферстапен. Такий спосіб Гемілтон став 5-разовим переможцем Формули 1 і випередив за кількістю титулів Хуана Мануеля Фангіо. Попереду Льюіса лише легендарний Міхаель Шумахер, у якого 7 переможних сезонів у Формулі 1. А ось володар титулу чемпіона світу з Австралії визначиться на останньому гран-прі в Австралії. Інтригу закрутив етап в Каталонії, де один з лідерів Оттянок фінішував лише 6-м і опустився на 3-тє місце в заліку. На першу сходинку піднявся чинний чемпіон Себастьян Ож'є. Щоправда, його перевага над другим Тірі Новілом лише 3 пункти, тож завершальний гран-прі обіцяє стати гарячим. А головним героєм іспанського етапу став не старіючий Себастьян Льоб, легендарний француз, який 9 разів ставав чемпіоном WRC. Нинішній сезон проводить поза заліком і після 2 невдалих перегонів таки зумів виграти свій перший гран-прі за останні 5 років. Що ж, на цьому ставимо крапку. Зустрінемося о 7:50 завтра, а наступні факти о 12:45. Не пропустіть. На все добре.